Дивлячись на цю життєрадісну 25-річну дівчину, не здогадуєшся, що їй довелося пережити. Доля зробила виклик, тільки-но Зоя з'явилася на світ. Батьки покинули її прямо в пологовому будинку. Я родилась в Донецьку, в центрі міста. Я родом із Донецька. Потім мене відправили в інтернат, сюди вже, в Дніпропетровську, вчитися в школу і інтернат, виходить. У нас школа і інтернат – це дві різні організації, але вони знаходяться на одній території. И потом, после интерната, как я закончила, то я попала в дом инвалидов, это в дом престарелых. Світлом в кінці тунелю для Зої став спорт. Він став сенсом її життя. Одного разу доля звела усі із тренерським подружжям Максимових. Спортивні результати не змусили довго чекати. Потім так, як случилось у нас, що її від лодки убрали з паралімпійської програми, мы как-то так не растерялись. Я как бывшая легкая атлетка, мастер спорта международного класса. Вот. И мы так как-то так подумали и быстренько переключились, попробовали. И результат говорит сам за себя. Традиційний інвентар спортсменки – диск та клаб. Їх і метає. Та були часи, коли замість снаряду в повітрі свистіла звичайна кухонна скалка. Так, це була кухонна скалка. Це ми були перші тренування, виходить. Я поїхала в АТБ і купила кухонну скалку, і ми кухонною скалкою займалися. А потім ми поїхали на чемпіонат, не на чемпіонат Європи, а поїхали на класифікаційні старти, гран-при, і нам там подарили снаряд, виходить. Ну, к сожалению, цьому снаряду вже пройшов срок годності. Паралімпійські ігри 2016 – найвищий щабель у спортивній кар'єрі Зої Овсі. У Ріо-де-Жанейро дівчина двічі підіймалася на п'єдестал за сріблом і бронзою. Коли на шиї такі медалі, а на твою честь майорить жовто-блакитний прапор – це незабутні враження, ділиться Зоя. Со мной это было впервые, и я так, ну, я не могла поверить, что это, да, действительно я и действительно мое. Також дніпрянка – володарка світового рекорду у метанні молоту – 25 метрів 23 сантиметри. Щоб побити рекорд, важливі легкість і техніка. В метанні клави там треба легкість і скорость, і там не повинна бути зажатість. Ну, тобто, якщо ти будеш зажатий, то, ну, тобто, снаряд буде зажиматися, і він не буде летіти з такою хлесткістю і скоростю, як повинен летіти. Це дуже технічний вид спорту. Поза спортом Зоя Овсій захоплюється відеомонтажем, цікавиться воєнною тематикою і навіть стала героїнею телевізійного шоу «Сюрприз-сюрприз». А ще вона, як і будь-яка жінка, обожнює квіти. Я люблю рози, а взагалі цвіти не люблю, але люблю цвіти рози. Такі, щоб були хороші рози, пишні, яркі, здорові, красні. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».